Масова тиснява на стадіоні в Гондурасі стала причиною загибелі 4 людей. Сталося це через перед початком футбольного матчу 2 місцевих команд на національному стадіоні у Тегусільгальпі. Гра викликала справжній ажіотаж серед вболівальників. Організатори продали забагато квитків, і на вході до стадіону зібрався величезний натовп. Люди непритомніли через задуху і травмували один одного. Кілька десятків людей забрали до лікарні, у багатьох переломи кінцівок.